Маленькими кроками до великої мети. Майстрині об'єдналися заради здоров'я дітей. Від доброго пирога і варення до доброго чаю. Жінки продають смаколики, а гроші віддають на лікування малечі. На благодійній кухні була й наша Юлія Задорожняк. Тут дуже спекотно. На плиті варення від Ірини Микитєєк, а Олена Федосова готує добрий пиріг. Цей особливий. Це любимий пиріг моєї дочки. Для Аліни, можна так сказати. Окрім нього, жінка пропонує всім охочим ще більше 10 видів випічки на будь-який смак. Тут і повітряний пиріг із малиною, і білим шоколадом, і яблучний з крустільяном, і випічка з ніжно-кокосово-сирними кульками, залиті заварним кремом. І все з душею. Я завжди готую тільки з добрими мислями. Пусть це для моєї сім'ї, або пусть це на благотворительність. Тільки з добрими мислями. Добрі пироги з добрими мислями, з хорошою музикою. Пироги Олени Федосової легендарні. Митці з усієї України не уявляють фестивалів та ярмарків без її випічки. І так як я художник, мої друзі, ну ті, які мене люблять, люблять мої роботи, вони завжди говорили і люблять мої пироги, говорять, що Лена, потрібна галерея. Но галерея така, щоб туди можна було прийти і скушати там твій кекс. Особливо люблять її випічку діти. Коли Олена з сім'єю жили на Луганщині, тамтешні діти-сиротинців жили в очікуванні шоколадних кексів та майстер-класів від художниці. Ми рисували, ліпили з ним. Тобто, помимо пирогів, там були добрі коти, ми з ними ліпили. Потім це на аукціон коти ті виставлялися і продавалися. І денежки теж йшли, як би, цим діткам в дитячі дома. Після переїзду до Чернівців Олена продовжила допомагати малюкам, котрі цього потребують. Інакше вона не може. Ну, це якби норма, по-моєму, в общем-то. Це взагалі повинна бути норма у кожного чоловіка. Тому що, якщо б кожен хоч щось би робив, то було б просто замечательно. Тому що кожен чоловік може хоч чимось допомогти. Любой чоловік. А якщо ти ну, о чому-то думаєш, у тебе посил є вже в космос, завжди знаходяться якісь люди, да, які теж цим займаються. Так вона і зустрілася з Іриною. Жінки були на одній хвилі – хвилі допомоги. Так, як ми відносимося до людей, так і люди відносяться до нас. Тому, мабуть, на моєму путі зустрічаються тільки замечательні люди. Олена ставить пиріг до печі, до плити в цей час підходить Ірина. Тут готується її трояндове варення, пелюстки якого ніби знають. Вони дуже потрібні. Жінка, котра приносить їх до Ірини, вже не сподівалася, що цього року вони будуть тішити ще когось. Та місяць назад вона сказала, що все, рози закінчені, ну, вже все, Іра, ми з вами зустрінемося на наступний рік. А потім, буквально через 3 тижні, вона мені перезванює і говорить: «Іра, роза цвіте опять». Вот, и она до сих пор цветет, и как это, в общем-то, продолжаю ее варить розовое варенье. Окрім трояндового, тут більше 15 видів варення. Это жареная вишня, это смородина, это вот абрикос. Просто абрикос, абрикос з орешками, з чебрецом, абрикос з ежевикою. Ідея щось робити заради дітей народилася в листопаді. Всегда вот хотіла чего-то большого, вот достичь чего-то большого. А потом в какой-то момент я поняла, что вот этого большого можно достичь вот так вот шаг за шагом, постепенно. І прийти к этому большому. Все почалося з в'язаних тапочок. З того часу на благодійний фонд таблеточки було перераховано 16 тисяч гривень, які необхідні на ліки онкохворим дітям. А надихнули її книги про великих. Люди, які побачили проблему, і стали її рішенням. В останні дні тут завжди кипить робота. Жінки готують майже в режимі нон-стоп. Гроші з продажу добрих пирогів підуть на реабілітацію Назара Мазура, котрий з першого дня життя бореться з дитячим церебральним паралічем. Ти вот это вот его така наполегливість і віра його мами, вот що вона вірить, що син, він все одно він буде ходити. І вот это ж передається, ця віра передається. Вони впевнені, ця віра передасться кожному, хто відчує, що його допомога справді потрібна. Смачне благодійне меню можна знайти в спільноті «Маленькими кроками» в мережі Facebook. Також жінок з доброю випічкою можна знайти на місцевих фестивалях. Попереду в планах добрі торти та добрий чай з гір з чебрецем, а також добра крамниця. Допомагати смачно, розповідають жінки, а комусь це може врятувати життя. Юлія Задорожняк, Андрій Дорецюк, Чернівецький промінь.